У дорозі ми майже годину. Проїжджаємо усі мікрорайони, крім Кута і Гречківки. Впевнені, що побачимо з вікна звичайнісінької маршрутки те, що не помічаємо щодня. Ми можемо здійснити величезну екскурсію Смілою. Розпочинається наша подорож від міської лікарні у мальовничому Сестовому лісі. А зараз моя зупинка – парк. Тут дуже хочеться вийти, бо це улюблене місце відпочинку. Унікальність міського парку у тому, що він ніби два в одному. Масштаб містечка і ритм, який пульсує навколо нього, дає відчути кінцева зупинка – вокзал, станція імені Тараса Шевченка, залізничні ворота Черкащини. Для багатьох приїжджих стає великим відкриттям те, що станція імені Тараса Шевченка і є місто Сміла. Що ця екскурсія якимсь чином вас зачепила та переконала, ви обов'язково захочете дізнатися більше, відкрити Смілу відому і невідому. А ось і мій автобус. До побачення!